Боїнг малазійських авіаліній над Донбасом збили проросійські терористи. В цьому переконані в Німеччині. Там провели власне розслідування. Для цього проаналізували фотографії і дані із супутників. В результаті дійшли висновків, що докази, надані раніше як українською, так і російською сторонами, не відповідають дійсності. Однак літак такий дійсно було збито на контрольованій сепаратистами території. Бойовики захопили в сил АТО самохідний зенітний ракетний комплекс «Бук». З нього і запустили ракету, якою збили літак.